Ужгороді та гості міста мають змогу освіжитися у спекотну погоду. На вулиці Лгоцького встановили охолоджувальну рамку. Вона працюватиме з 11 по 19 годину в жаркі сонячні дні. У зв'язку з тим, що піднялася температура повітря навколишнього середовища, було прийнято рішення встановити таку рамку. Ця рамка називається зрошувальна рамка. Від гідранта через колонку і пожежний рукав подається вода безпосередньо до рамочки, і таким чином у нас відбувається охолодження. Локація актуальна. Вулицею Легоцькою проходить багато людей. Протягом кількох годин прийняли дуже близько 400 людей. Щойно освіжився ужгородець Владислав. Ініціатива взагалі крута, незважаючи на спеку, яка останні дні тут відбувається в Ужгороді, то респект і уважуха, як каже сучасна молодь. Я так розумію, це ДСНС, чи як називається ця організація, влаштовує такі пункти, бачив раді на набережні минулого року, так точно, може вже й зараз стоїть. Тому молодці хлопці і дівчата, що організовують таке полегшення для мешканців міста Ужгород. Раніше Владислав освіжався на відпочинку на морі, але сьогоденні реалії внесли свої корективи. Проте ужгородець знайшов альтернативу морському відпочинку. У нас в Ужгороді люблю набережну. Там незалежно від температури повітря, просто прекрасний воздух, неймовірна атмосферка, і от ця прохолода там відчувається на всі 100, навіть без отаких от апаратів. А вони тільки покращують це все. Охолоджувальна рамка користується чималим попитом серед містян. Хтось хоче освіжитись, комусь просто цікаво. Восьмирічна Анастасія щойно проїхалась через рамку на роликах. Дівчинка у захваті. Було класно, і ніби я зараз прийняла душ настоящий під холодною водою. Тільки нам не повезло, бо ми в очках. Ну, а так класно. Ми ще так ходилися, думали, прохладно з балкона, тут жарко. У разі потреби охолоджувальні рамки можуть встановити і в інших куточках Ужгорода. У спекотні дні це актуально. Внаслідок довготривалого впливу високої температури повітря на організм людині загрожує тепловий удар.